12 липня розпочався конкурс на заміщення 109 посад в поліції області. Правоохоронному відомству потрібно набрати 50 слідчих та 59 дільничних офіцерів. Серед вимог – вік від 18 до 55 років та вища юридична освіта. Які пройдуть тести на загальні здібності та правову підготовку, які пройдуть медичну комісію, які здадуть тести з фізичної підготовки, які пройдуть психоемоціональне обстеження. Останній етап конкурсу, а це співбесіда, проводитиме поліцейська комісія. Її головою обрали Ігора Бухара. Він представляє обласне правоохоронне відомство. Микола Шпичко, голова профспілки атестованих працівників внутрішніх справ, став секретарем. Серед членів комісії також начальник Хмельницького управління поліції Олег Костенко, народний депутат України Олександр Ксенджук, а громадськість представлятиме Олег Демчук. Завдання молодої особи – розкрити свій потенціал, своє бачення стосовно захисту прав і свобод людини, розвитку суспільства, захисту держави. Тобто це звичне запитання, і як ця особа себе бажає презентувати. Члени поліцейської комісії запевняють, працюватимуть прозоро, а ще обіцяють, їхні засідання будуть відкритими для громади. Наступний крок для тих, хто таки пройде відбір – навчання. Триватиме воно від 3 до 4,5 місяців. Як і патрульних поліцейських, дільничних і слідчих навчатимуть азам професії. Необхідні сформування у співробітників Національної поліції фахової компетенції щодо практичного впровадження в службову діяльність системи кримінального аналізу, аналізу ризиків у сфері протидії злочинам, що пов'язані з торгівлею людьми, обумовили необхідність проведення для співробітників Національної поліції курсу з кримінального аналізу та аналізу ризиків. Новоспеченим дільничним офіцерам поліції та слідчим у відомстві обіцяють гідні зарплати, відповідно, від 6 до 10 тисяч гривень на місяць. Детальну інформацію про умови конкурсу обласна поліція розмістила на офіційному сайті відомства. Там же усі охочі зможуть заповнити і онлайн-анкету. Прийом документів триватиме до 10 серпня 2016 року. Надія Драганчук, Максим Захарченко для інформаційного випуску.